На Смілянщині поліцейські викрили правопорушника, який торгував зброєю та боєприпасами. Чоловіка затримали та повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, повідомляють на сайті Головного управління Нацполіції в Черкаській області. Підозрюваний – 33-річний житель Знам'янки. Правоохоронці затримали його у порядку статті 208 КПК України під час реалізації патронів та автомата Калашникова. Свій товар фігурант оцінив у $500 США. Поліцейські вилучили речові докази та направили їх на проведення експертного дослідження до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Задокументували незаконну діяльність фігуранта слідчого управління ГУНП в Черкаській області за оперативного супроводу співробітників управління Служби безпеки України в Черкаській області та процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури. Нині чоловіку повідомлено про підозру у незаконному поводженні зі зброєю та бойовими припасами. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою. Слідство триває.